Нарешті відкриті після локдауну працівники музеїв столиці знову зустрічають відвідувачів, а деякі навіть в урочистих вбраннях. Так, наприклад, музей історії туалету створив для своїх гостей театралізовану квест-екскурсію за мотивами серіалу «Гри престолів». Завдання відвідувачів – впоратись із загадками та отримати за це винагороду. На незвичну екскурсію зазирнули наші журналісти. Деталі розповість Тетяна Остролуцька. На початок квесту нас запрошує королева півночі. Запевняю, вона вже підготувала для нас багато завдань. На питання, як серіал «Гра престолів» пов'язана з музеєм історії туалету, впевнено відповідає. Актор, головний, який грав Джона Сноу у «Грі престолів», він є прямим потомком людини, яка зробила для королеви Англії перший ватерклозет, змивний унітаз. Так, Джон Харрінгтон, це Кіт Харрінгтон, ось такий перший зв'язок. І також, як це б не цинічно звучало, дуже багато цікавих подій, як, наприклад, вбивство, сталося саме в туалеті в серіалі «Гра престолів». Відшукати підказки, розгадати ребуси та скласти слова – все це робить команда гравців. Сьогодні вони – жителі Вестеросу. Їх завдання – скласти таємний код, що допоможе відкрити скриню із коронами – символами влади. Створювався цей квест для того, щоб залучити якомога більше відвідувачів. І задумка вдалася, зізнаються працівники музею. Ідея виникла в колективі, тому що ми розуміємо, що багато хто… Що у нас дуже багато фанатів насправді. Ну не у нас, а багато фанатів цього серіалу. Це взагалі дуже популярна тема, тому ми розуміємо, що це цікаво нам, це цікаво буде відвідувачам. Із усіма загадками впоралися, отже час отримувати подарунки та робити фото на пам'ять. Загалом квест триває 40 хвилин, втім все залежить від учасників. Деяким вдається впоратися і швидше. Така розвага до вподоби усій родині, каже Максим. Ми спеціально підбирали, зарані розмовляли, і ми спеціально ціленаправленно сюди їхали за емоціями. І всім подобалось дуже, від мала до велика. Так. Відвідати квест можна до 11 лютого. Окрім тематики фантастичних серіалів, музеї також проводять театралізовані екскурсії для дітей та підлітків. Тетяна Остролуцька, Руслан Онищенко. Новини «Правда тут».